Генеральна прокуратура та Служба безпеки сьогодні затримали заступника командира колишнього «Беркуту», якого підозрюють у розстрілах учасників Революції Гідності. Як не дивно, але майже через півтора року після Майдану він є чинним підполковником міліції, заступником командира полку спеціально призначеного головного управління МВС України в Києві. Затриманого обґрунтовано підозрюють у скоєнні 20 лютого 2014 року у складі «Беркуту» вбивств 39 учасників акції протесту на вулиці Інститутській в столиці і в керівництві діями цього закону.